студії Ганна Боровицька. Сьогодні пригадаю ім'я справді легендарне для українського вокального мистецтва. Він мав стильний, красивий бас широкого діапазону і винятковий драматичний талант. Народний артист України, людина трагічної долі Михайло Донець. Саме його голос звучатиме у нашій програмі. 23 січня минає 130 років від дня його народження. Національної оперної культури Тарас Бульба та Іван Карась, виборний Макогоненко та Кочубей, цар Борис та Досіфей, Мельник та Сусанін, багато і багато інших образів, створених на сцені незабутнім Михайлом Донцем. Вихований на реалістичних засадах театру Миколи Соловцова у Києві, на все життя зріднений з корифеями українського театру геніальною Марією Заньковецькою, Панасом Саксаганським, перед якими усе життя схилявся, творчо зв'язаний із першим у Києві стаціонарним українським театром Садовського, Михайло Іванович перейняв від своїх духовних учителів і наставників палку любов до сцени, як до акторської трибуни, навчився в них високого мистецтва перевтілення у музичний вокально-сценічний образ. Усе це виявилося не лише в оперному, а й у камерному виконавстві. Михайло Іванович був чудовим інтерпретатором пісень та романсів Степового, Стеценка, Косенка, Лисенка, Мусорського, Дергомишського. Донець був також одним із перших оперних артистів, хто виніс на академічну концертну естраду історичні пісні та думи. За яскравий повнозвучний бас широкого діапазону Михайла Донця величали українським Шаляпіним. Михайло Іванович Донець народився 1883 року в Києві.
Вокальну освіту здобув приватно в Олександри Сантагано-Горчакової та Михайла Бочарова у Києві у 1904-1906 роках. Драматичного мистецтва навчався в уславленого актора, режисера, антрепренера Миколи Соловцова. Мінлива акторська доля змушувала Михайла Донця багато разів змінювати місце роботи. Співав він із 1907 до 13 року в опері Сергія Зіміна у Москві, з 22 до 23 у Житомирському, з 23 до 24 у Харківському, в сезоні 1924-25 років у Свердловському оперних театрах. Два найтриваліші періоди його творчої діяльності були пов'язані зі сценою Київської, нині Національної опери, у 1913-22 та у 1927-41 роках. Серед непересічних образів, що їх створив Михайло Донець, передусім пригадуємо виборного Захара Беркута, Тараса Бульбу і Карася. Дивився, який з мене турок вийшов. Стривай, піду до річки і побачу. Тепер я тут, одне, назад, а є на добре одягнуся. І як воно тобі остав, полка я перевернувся, тепер я понад не познав, а є ще добре одягнувся, і я воно зробило так, щоб полка я перевернувся, щоб полка я перевернувся. А я зробився, Лешенько, і забув. Забув, як говорив отой голомозий. Уркан! Тепер Лешенька не пізнає. Ось бач, який нам'яв уркан, нехай олерками бачає.
я було не хвала. Здається, добре одягнувся, і я воно зробило так, щоб бурка я перевернувся, щоб бурка я перевернувся. У репертуарі Михайла Донця було чимало образів в операх російської та західноєвропейської класики: Борис Годунов, Сусанін, Варлаам, Мельник, цар Додон, цар Салтан, Кочубей, Мефістофель. Та все ж саме в українських операх найповніше розкрився його могутній, масштабний, справді народний талант. Ось послухайте пісню Тараса «Гейлі та Орел» з опери Лисенка «Тарас Бульба» у запису Михайла Донця. Української класики встиг проспівати Михайло Донець кілька партій в операх сучасних йому українських композиторів – Мейту, Серебальченка, Лятошинського. Зараз прозвучить пісня про богуна з опери Лятошинського «Щорст» у виконанні Михайла Донця. Польським панством, о, царство українське воювало, коли побув своїми козаками. Oh.
силищні, упорні і борні, і взявся козак у війні на коні, а проти сякецтва, а проти кизяцтва, а фірцями занад, а ніж у козацтва. І наші рушниці, і наші шаблі боронять свободу у нашій землі, а зірка червона, а й прапор червоний, каміння не згадне не суть, а корони. І слово, слово ми, і грізним мечем, ми світові тому свободу несем. Настане хвилина, настане хвилина, і вільною стане земля, як єдина, і люди забудуть кохана й царя, і світ комунізму згадає царя. Михайло Донець у всі періоди свого життя прагнув якнайкраще, найактивніше пропагувати українську музику. Ще в 1908-12 роках був активним членом Українського музично-драматичного товариства «Кобзар» у Москві, на зібраннях якого часто виконував твори Лисенка «Українські народні пісні». Сприяв організації театру «Музична драма» у Києві у 1919 році. У 1936-му брав участь у першій декаді українського мистецтва в Москві. Окрема сторінка долі і творчості визначного українського співака – це його спільне життя з легендарною українською особистістю в царині оперного співу і вокальної педагогіки Марією Донець-Тесеєр. Друг, чоловік і вічний вдячний учень – ось квінтесенція стосунків Михайла Івановича з Марією Едуардівною. Вплив її на формування і розвиток таланту видатного артиста неможливо переоцінити. Завершилося життя Михайла Донця трагічно і передчасно. 1941 року він був репресований і згодом розстріляний. Реабілітували артиста через багато років у 1989-му. В наш час одну з київських вулиць назвали ім'ям співака. Не забути його голосу нам допомагають перезаписи зі старої грамплатівки, що їх ви чули в сьогоднішній передачі. Послухаймо ще кілька з них – українські народні пісні «Як посіяв мужик та й у полі ячмінь» та «Ой, не шуми луже» та «Твір Лисенка» на вірш Шевченка «Доля». Як посіяв мужик та у полі ячмінь. Мужик каже, ячмінь. Жінка каже, гречка. Мужик каже, ячмінь. Жінка каже, гречка. Нему мені не словечка, нехай буде гречка. Нему мені не словечка, нехай буде гречка. Нехай, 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 нехай буде гречка. А вже то ячмінь та у полі поспів. Мужик каже, ячмінь. Жінка каже, гречка. Мужик каже, ячмінь. Жінка каже, гречко. Нему мені не словечко, нехай буде гречка. Нему мені не словечко, нехай буде гречка. Нехай, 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 нехай буде гречка. Там же того ячмінь солод поростили. Мужик каже, ячмінь. Жінка каже, гречка. Мужик каже, ячмінь. Жінка каже, гречка. Нему мені на словечка, нехай буде гречка. Нему мені на словечка, нехай буде гречка.
Нехай, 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 нехай буде гречка. Там же з того солоду і пивом варили. Мужик каже, ячмінь. Жінка каже, гречка. Мужик каже, ячмінь. Жінка каже, гречка. Нему мені не ставечка, нехай буде гречка. Нему мені не ставечка, нехай буде гречка. Нехай, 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 нехай буде гречка. Oh.
із нас люди. А дарма ми не лукавили тобою, ми просто йшли. У нас нема зерна неправди за собою. Ходімо, соленько, моя, мій друже Богі, не лукавий. Ходімо дальше, дальше, але у програмі «Співучі голоси України» звучали українські народні пісні, романси та фрагменти з опер у виконанні народного артиста України Михайла Донця. Перезаписи з архівної грамплатівки.